Луцьк вкотре у скорботі. У кафедральному соборі Святої Трійці місто прощається з відважним героєм Миколою Сищуком, який боровся до останнього, захищаючи нашу країну. Цього дня завмерло усе місто. Громада проводила в останню дорогу лучанина Миколу Сищука. Воїну було 43 роки. Ще скільки всього доброго та світлого могло чекати його попереду. Однак життя героя забрала безжальна війна. Молодший сержант трагічно загинув 18 липня в районі населеного пункту Побєда Донецької області. Усміхнений, позитивний та хороший батько. Саме таким героя назавжди запам'ятають його рідні. Хороший герой. Сім'янин хороший, позитивний, усміхнений завжди. Як іскрута в нього була, то він якось так махне рукою, засміється. Ну, одним словом, позитивний чоловік і хороший батько для своїх дітей. Побратим загиблого воїна Сергій розповідає, що разом з Миколою служив в одній частині. Добра людина. Просто ні в чому не відкаже, в частині разом служимо. Вже третій рік ремонтуємо. Я сварщиком роблю, він мотори там в роті. Ну, працював, служив. До цих пір тут служу, а їх відправили. Ну, пару чоловік частини. Відважного воїна Миколу Сищика лучани проводили в останню дорогу зі сльозами на очах та на колінах. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараждя. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним та близьким загиблого воїна.